Мене звати Іра Коло, я професійний візажист. Темою цього відео буде ліфтинговий макіяж, або, як його ще називають, антивіковий, але мені більше подобається назва делікатний. Привіт! Раді вітати вас на YouTube-каналі BroCart. Мене звати Іра Коло, я професійний візажист. І сьогодні я хочу познайомити вас з одним з моїх найулюбленіших брендів косметики. Це японський бренд Shiseido. Темою цього відео буде ліфтинговий макіяж, або, як його ще називають, антивіковий, але мені більше подобається назва ніжна, делікатний. Сьогодні моєю музою буде Тетяна, а вона прийшла до нас з дуже класною організацією «Життєлюб». Вона буде мене надихати на цей макіяж, і з її допомогою я хочу розкрити вам всі основні особливості та секретики цього макіяжу. Мені дуже хочеться, щоб Тетяна розповіла декілька слів про те, чим вона займається в «Життєлюбі» і що взагалі її надихає по життю. Доброго дня, я Тетяна, я модель агентства «Життєлюб», в яке я прийшла, коли мені виповнилося 50 років, які я чекала з великим нетерпінням, тому що почула про таке агентство, яке може здійснити мою дитячу мрію, стати, як кожна дівчинка мріє, моделлю. Сьогодні мене запросили на зйомку для Бракарту, і коли я почула, що це буде бренд Shiseido, дуже зраділа, бо це один із моїх улюблених брендів. Я користуюся їм час від часу майже 3 роки, і я в захваті від нього. Для делікатного макіяжу я би виділила 4 основні завдання або правила, які ми маємо знати і яких маємо дотримуватись. Перше, що ми маємо робити? Це скоригувати вже ці вікові зміни, які в нас відбулися. Друге, це скоригувати кольорові зміни шкіри, тобто пігментацію, сірість обличчя, за допомогою певних індивідуальних засобів. Третє, це додати от цього модного, здорового, сяючого ефекту, який зараз дуже популярний, популяризується. І третє, це, я б сказала, просто основне. Ми завжди в делікатному макіяжі використовуємо супер легкі текстури, які максимально не підкреслюють от саме ці вікові зміни, німічні зморшки, різну текстуру шкіри, тобто надлегкі текстури. В цьому відео ми презентуємо лінійку Synchro Skin. Я вже нанесла попередньо догляд для нашої моделі, сироватку, крем під очі. Після нашого догляду ми нанесли на обличчя Тетяни цей праймер. Він має таку кремову текстуру, дуже гарно розподіляється, візуально зменшує пори, вирівнює текстуру шкіри і є для нас таким помічником для більш рівномірного нанесення тону. Для нашої моделі ми застосували вже тональний засіб. Це тональний засіб новий, він називається Synchro Skin Radiant Lifting. Цей тональний засіб має середнє покриття, він по ефекту нагадує такий, має сатиновий ефект, тобто він і не матовий, і не дуже сяючий, і він саме дає відчуття оцього здорового блиску сяєння зсередини. Підходить для будь-якого типу шкіри. Після того, як ми нанесли тональний засіб, ми можемо перейти до консилера. Моя особиста порада. Якщо ви хочете зробити собі більш яскравий макіяж, то ви можете додавати консилер як останній штрих. Тобто вже після повного макіяжу обличчя, щоб не було ніяких плям під очима, щоб туш від вій не залишилася на нижніх повіках, так? Ви можете консилер наносити в останню чергу.
В нас представлені в цій лінійці два консилери, але я буду використовувати цей, який називається Gel Stick. Він має таку дуже кремову текстуру, приємно і легко розподіляється по шкірі. Я буду наносити його за допомогою пальчика попередньо, розігрівши його на руці. Ми розігріли консилер на руці і зараз наносимо його в певні зони. Наносимо заглиблення біля носика, наносимо ось сюди, в зону синця і на зовнішній куточок ока. Дуже багато блогерів показують у своїх відео, що коли коригують зону під очима, то наносять повністю тональний засіб або коректор, консилер на всю зону під очима. Я вважаю, це неправильно, і ви можете це запам'ятати. Наносимо тільки в певні зони для того, щоб не збусити наше око. Нашим наступним етапом буде нанесення пудри. В Shiseido в цій лінійці є дві пудри – серія Matte і серія Radiant. Одна матова, одна сяюча. Я хочу застосувати обидві і показати їх ефект. Одну матову я буду наносити на Т-зону, а іншу сяючу, нею я розставлю акценти. Що особливого в цій пудрі? Вона така дуже шовковиста і має наддрібну текстуру. Це дуже класна пуховочка, можна використовувати її, а не пензлик. Який секрет нанесення пудри? Секрет простий. Головне – дуже малу кількість. Я наношу на центральну зону. Ми можемо побачити ефект. Одна сторона блищить, інша ні. На носик, на зону підборіддя і на лоб. А сяючу пудру ми наносимо на високу частину вилиць. Ось сюди можемо спонжик зігнути і такими теж. Ми живемо в такий час, коли в багатьох речах ніби межі стираються, і відчуття свободи і самовираження, воно дуже цінується. І, наприклад, в косметиці є дуже багато продуктів, які ми можемо використовувати мультифункціонально і не за призначенням. І, наприклад, я пропоную вам для коригування обличчя, як люблять дівчата завжди собі малювати такі класні скули спеціальними продуктами, я пропоную їх намалювати рум'янами, але різних відтінків. Я буду використовувати два відтінки. Один буде такий бронзуючий ефект давати нам, а інший буде ніжний персиковий рум'янець. Для делікатного макіяжу слід пам'ятати про одне правило, що ми робимо корекцію обличчя більш горизонтально для того, щоб максимально зробити цей ліфтинг-ефект. Так, для коригування обличчя я буду використовувати рум'яна Inner Glow Cheek Powder у відтінку Cocoa Dusk 07. Я наношу рум'яна великим пензлем, трошки віддаю відтінок на руку, щоб надлишок сухого продукту був мінімальний, для того, щоб не зробити собі різні плями на обличчя. І легкими рухами я наношу продукт на нашу скулову частину. Також я наношу цей продукт на лінію росту волосся для того, щоб візуально скоригувати наше чоло. От таким чином. І останній момент, який потрібно скоригувати, це лінію підборіддя. І це саме дуже актуально для делікатного макіяжу.
Наступний відтінок рум'ян називається Alpen Glow 06. Він такий приємний, має лососово-персиковий відтінок. Для того, щоб нанести рум'яна, ми посміхаємося трошки і наносимо на щічки, ніби дублюючи вже ту корекцію обличчя, яку ми зробили. Наносимо на серединку щічки і от такими рухами залишаємо відтінок на шкірі. Мій улюблений лайфхак, я дуже люблю додавати рум'яна на очі, для того, щоб дублювати відтінок, який дуже гармонійно виглядає на обличчі. Я наношу тіні на верхні повіки. Тобто можна використовувати рум'яна просто як тіні. Черзі брови. Це механічний олівець, він є у трьох відтінках. Я буду використовувати відтінок 03. Він ультратонкий, має водосіку формулу і можна не боятися різних погодних умов, тому що брови залишаться в прекрасному вигляді. Починаємо малювати брови з точки підйому брови, це найвища точка. І малюємо такими маленькими штришочками. В делікатному макіяжі ми максимально притримуємось натуральної форми брів, не малюємо графічні брови, вони повинні бути більш плавної форми, не акцентними за кольором. Тепер переходимо до найцікавішого – до макіяжу очей. Як основу я буду використовувати тіні у двох відтінках і два види олівців. Один мікролайнер, він має дуже тоненький грифель у відтінку плам. Один олівець, який можна використовувати як кремові тіні у відтінку Tea House – це олівець Kajal Ink Artist. І також буду використовувати підводку, це чорна підводка з надтонким маленьким таким фетровим кінчиком. Зазвичай у різних відео про делікатний макіяж ви можете бачити такі рекомендації, що потрібно застосовувати матові текстури тіней для того, щоб мінімально підкреслювати текстуру повік. Але я хочу зробити це по-іншому. Все ж таки хочу використовувати текстури з сяючим ефектом. І для цього я беру два відтінки. Один більш світлий, один більш темний, один як база світлий, а темний для додавання акценту та глибини. Відтінки Суру-Суру Тауп 08 і Бачі-Бачі Плам 15. Отак вони виглядають. Беру спочатку світлий. Наношу світлу базову тінь на всю область верхніх повік. Я можу робити це пензлем, можу робити це пальцем. Набираємо, трошки віддаємо надлишок тіней на руку і наносимо на область верхніх повік. Тепер додаємо глибини з допомогою темного відтінку і наносимо його вздовж лінії росту наших верхніх вій. Відкриваємо, будь ласка. Тобто ми створюємо такий ефект димчастих очей. І наголошую, підкреслюю, що для делікатного макіяжу дуже важливо, щоб макіяж був м'яким і без чітких ліній. Я вже нанесла другий відтінок, і ми можемо побачити різницю, як
одне око виглядає більш гармонійно, а з іншого боку ніби чогось не вистачає. А зараз хочу показати свого маленького помічника. Дуже люблю цей олівець. Він такого нестандартного кольору. Це колір слива, плам. Він підходить для блакитних, для зелених, для карих очей. І ним я профарбую нашу верхню слизову лінію. Це дуже важливий момент, тому що таким чином ми зможемо ще більше, ще виразнішим зробити наш макіяж. Дивимося вниз. А для того, щоб трансформувати наш макіяж в більш вечірній варіант, ми можемо за бажанням використати або олівець, або підводку. Я хочу використати олівець. Він має такий приємний теплий коричневий відтінок, трошки зі сливовим акцентом. Відтінок називається Tea House. Я просто продублюю наші більш темні тіні, якими ми додавали глибину очам, продублюю лінію росту верхніх вій. І можемо просто вільно, без пензлика, пальчиком трошки розташувати цей відтінок. Останнім штрихом нашого макіяжу буде туш. Ця туш має назву Control Chaos Mascara. Вона має чорний колір. Це туш об'ємна, яка тримається 24 години, не осипається, дає такий класний ефект дуже густих вій. Має таку об'ємну щіточку. Для делікатного макіяжу ми робимо акцент на вії, тобто ми профарбовуємо їх трошки більше, тому що в нас вже є такий момент нависаючих повік, і завдяки тому, що ми більше профарбовуємо вії, ми ніби робимо такий ефект відкритих очей. Зараз подивимося різницю між нафарбованим оком і ні. Дивимось вниз. Клас! Тобто ми можемо бачити цей просто вау-бомбічний ефект, коли вії супер об'ємні, пухнасті. Профарбувавши вії, ми додали фінального акценту нашому макіяжу очей. Макіяж – це такий творчий процес, тому в цьому творчому процесі я обираю, наприклад, не фарбувати нижні вії, щоб не обтяжувати наш макіяж. Завершуємо наш макіяж моїми улюбленими продуктами для губ. Це механічний олівець, який має назву Lip Liner Ink Duo у відтінку MAV 03. Він має дві сторони. З однієї сторони це колір, а з іншої сторони це база, яка додає стійкості нашому макіяжу губ і візуально розгладжує губи. А також я буду використовувати два відтінки помади. Це помада-бальзам, яка і так називається Color Gel Lip Balm у відтінках 108 і 107. Спочатку використовую нашу безкольорову базу і наношу її просто як помаду на всі губи.
Для макіяжу губ, в делікатному макіяжу олівець є обов'язковим продуктом, тому що досить часто через вікові зміни контур губ, він трошки стирається і пігментація губ вже не така сильна. Тому ми маємо профарбувати олівцем трошки нашу форму. Цей олівець має дуже стійку формулу, тому його можна використовувати просто соло, тобто без помади, і він має дуже класну стійкість. Просто наносячи його на всю область губ. Ми профарбували губи олівцем. Повністю всі губи можемо залишити так, а можемо додати яскравого блиску за допомогою цієї кремової помади. Я наношу її на руки і з руки переношу на губи. Також невеличкий лайфхак, ми можемо використати цю помаду в якості рум'ян. Щоб в нас один і той самий відтінок повторювався і дублювався на обличчі. Це надає нам певної гармонії. І ще забула про один продукт. Це Aura Dew. Це продукт, ніби такий хайлайтер, який можна додавати на обличчя, на очі, на губи, просто за своїм бажанням і фантазією. І цей продукт робить макіяж просто феєричним. І я хочу додати його на очі. Пропоную наносити його пальчиком. Закриваємо. А також можемо його додати на внутрішній куточок ока для того, щоб підсвітити наш погляд. Ось наш завершений образ на Тетяні з використанням майже усієї лінійки продуктів Synchro Skin. Для себе ви можете обрати будь-які індивідуальні продукти за власним бажанням. Я показала вам всі схеми. Сподіваюся, що за допомогою моїх порад ваш макіяж буде не просто рутинною справою, а дуже приємним творчим процесом. За допомогою косметики Шисейду ми створили такий розкішний образ, завдяки якому Тетяна може піти і здійснювати будь-яку свою мрію. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до зустрічі в брокатах!